І знову представники обласної ради профспілок під судом. Адміністративний суд позвався до господарського, щоб профспілки відшкодували кошти, які суд оплачував за оренду приміщень. Суд Закарпатський хоче зняти за те з нас кошти, що він орендував приміщення на Дружби народів, сплачував за оренду, маючи в той момент будинок на Другеті в 2000 квадратних метрів, де вклали більше 2 мільйона гривень в 2011 році. І до кінця, не привівши будинок до порядку, не змогли переїхати туди. І зараз вони хочуть відсудити від нас гроші. Це унікальний момент, тому що ніхто не може зрозуміти, про що мова йде. Суд розпочався вчасно, сторони пред'явили матеріали до справи, невдовзі призначили справу до судового розгляду по суті. Жовтень 10:30. Чи підходить дата сторона? Підходить? Профспілки клопотали долучити до процесу представників обласної адміністрації, в чому раніше їм відмовляли. Ми просили залучити його в попередньому засіданні, як третю особу, без самостійних вимог на стороні відповідача, нас, як Закарпатської обласної ради, враховуючи, що його участь у судовій справі обов'язково. В першому судовому засіданні нам відмовили на наше клопотання залучити їх. І ми тоді звернулися вже до голови держадміністрації, який нам пішов на зустріч, спасибі йому, і прислав начальника юридичного забезпечення. Варто додати, це вже не перша справа нині в суді щодо будинку профспілок. Нагадаємо, адміністративний суд наполягає, будинок належить суду, а сторона-опонент – профспілкам. Володимир Флинько каже, вони налаштовані зі свого боку рішуче. Я отримав півгодини тому назад, після того, як нами було чергове звернення до Кабінету міністрів, де ми гостро поставили наше питання. От є підписано першим віце-прем'єром урядова постанова про термінове скликання засідання комісії урядової про розгляду питання Закарпатського будинку профспілок. А рішення цієї комісії, я надіюся, буде в найближчий час. Тобто на протязі місяця рішення по цій урядовій постанові буде прийнято.